Ми повертаємось до подій на Прикарпатті. Друг Семен був командиром одного з підрозділів окремої тактичної групи імені Воловика – добровольчого українського корпусу правого сектору. Загинув 18 січня 2016 року в районі Донецького аеропорту між населеними пунктами Водяне і Опитне. На хрестинах новонародженого Матвія Андрія, сина героя, в селі Горохолина Богородчанського району побувала наша знімальна група. У Горохолинській церкві введення Пресвятої Богородиці у храм – урочиста подія хрестини Матвія Андрія, сина героя АТО Григорія Симонишина. Мешканці села, родина, друзі, побратими прибули, щоб підтримати дружину загиблого героя Світлану і розділити радість торжества першого християнського таїнства для хлопчика, який народився уже після загибелі свого батька, якого бійці називали «батя», «друг Семен», а себе семінаристами. Підтримувати, піклуватися, дати йому все те, що загиблий Семен, на жаль, вже не зможе дати. Сім'ю не залишать наодинці з дійсністю і надалі обіцяють допомагати. Звичайно, я буду навідуватися, я ж тим більше його сусід. І кожен день, коли буду вдома, то буду, звичайно, що заходити. Хрестини новонародженого дитятка завжди урочиста подія. Хрестини Матвія Андрія Симонишина – подія знакова. Герої не вмирають. Вони проростають у своїх дітях і нашій пам'яті.